1 червня відзначають День захисту дітей. З нагоди цього свята ось ці хлопці зібрались на головній спортивній арені Білороністровського. Тут пройшов традиційний турнір з футболу серед юнаків 2006, 2007 та 2008 років народження. Ми проводимо традиційний турнір вже більше 10 років. Благодаря спонсорам ми купуємо хороші призи, медалі, кубки. Діти сражаються за ці нагороди. Сьогодні участвують 4 команди. Приїхали к нам сьогодні гості з Одеси, Чорноморець, футбольний клуб «Чорноморець» ДСШ-11 і 3 команди Білгород-Дністровський ДСШ-3 возрастов. Граємо по 2 полуфінали, потім за 3 місце, за 4. Микита – футболіст Білого міста на Дністрі. Грає за команду 2006 року народження. Хлопець каже, що вони добре підготувалися та зроблять усе, аби стати найкращими. Мы настроены на победу исключительно. Мы команда готова, мы готовы выигрывать. Все, команда у нас хорошая, собрана, мы играть умеем. Мне кажется, Черноморец, как бы, я не знаю, может быть. Как получится, это все удача. Но ты с Черноморцем уже ваша команда играла? Да. И что скажешь, как они? Ну, не сказать бы, что... Ну, мы выиграли, у нас получилось тогда. Может, у них сейчас получится, никто не знает. А ось ті хлопці представляють Чорноморець з Одеси. Спортсмени розповідають, що у них молода команда, їй усього півроку. Минулого разу під час зимового турніру вони програли, але зараз сподіваються на перемогу. Ми спеціально сюди приїхали, щоб їх, як сказати, щоб їх справити, ошибки наші. Тобто гратися? Да. Реванш? Да. А з ким ви тоді грали? З яким годом? З 6-8. Ні, з 6-7. А, да. То есть вы сегодня с ними снова сыграете, да? Да, с таким же. Что пожелаете вашим соперникам? Удачи, хорошей игры. А вы? Для себя? Победы! На урочистому відкритті турніру юних спортсменів привітали зі святом, побажали здоров'я, успіху та перемогти сильнішим. І ось лунає свисток. Гра розпочалась. За результатами запеклої боротьби трійку лідерів очолили спортсмени 2006 року народження. Друге місце посіли юнаки 2007-го. І бронзу отримали футболісти 2008-го. Усіх призерів нагородили кубками, медалями та грамотами. Відзначили і кращого вратаря, нападника і захисника. З нагоди свята кожна команда отримала м'яч, а на учасників чекали солодкі подарунки. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесаребія ТВ.